Наймасштабніша благодійна барахолка відбудеться у Дніпрі 25 травня. З 11 ранку молодіжний парк «Новокадацький» поділять на кілька локацій. Серед них – зона майстер-класів, фудкорти, фотозона і торговельний майданчик. Усі товари від українських виробників, тому барахолку назвали «Своє для своїх». Захід матиме особливу тематику. Гостей запрошують прийти у піжамах. Нагородою для сміливих стануть фотографії у незвичайних фотозонах. Тим часом родзинка барахолки – спринтерський забіг на 200 метрів. Для участі потрібно зареєструватися на сторінках заходу в соціальних мережах. Обов'язковий дрес-код бігунів – також піжама. Також на території парку працюватиме крамничка доброти. До неї кожен охочий може принести свій одяг і обміняти його на інші вподобані речі. Люди з інвалідністю зможуть прийти на барахолку і отримати три речі безкоштовно з тих речей, які нам принесли в крамничку. На заході будуть стояти скриньки добродія, також буде проводитися благодійний аукціон. Виручені средства підуть на реабілітацію для діток з ДЦП. Діткам з подобним діагнозом потрібно проходити реабілітацію кожні 1,5-2-3 місяці. Кожна реабілітація стоїть порядка 15 тисяч гривень. Тобто ми поставили ціль зібрати 300 тисяч гривень, що допоможе 20 дітям пройти реабілітацію. Ці барахолки ми плануємо робити регулярними кожен місяць. Кожен місяць барахолка буде тематичною. Першою ми робимо барахолку в піжамах. А в червні ми плануємо зробити таку барахолку для діток, щоб це була тематична тематика саме дитяча.